Чуєте мене? То поліція, можете відкрити двері? Що з вами сталося? Вам погано? Той замок, він рухається. Викликати швидку? Чуєте мене? Ви можете самостійно відкрити нам двері? Є в когось ключі чи треба вибивати двері? Родичів хто дзвонив? А от тільки що вже... Ми дзвонили всі. Що, вони мають ключі? Ніхто не має ключів. Вона нікому не давала. А як опікун, ніхто в неї не оформив? Нічого. Нікого не хотіла. Пані, чуєте мене? Ми заходимо, ми відкриємо двері, ми заходимо, чуєте? Кажи, відкривай. То поліція, добрий день. Це швидко. Добрий день. Як ви себе почуваєте? Ні, лежіть. А вас патрульні лежіть. Вас турбують. Потрібно карати швидкою на колотів. Так, двері відкрили, людина зневоднення, людина не говорить, признаки інсульту. Пийте воду. Будете пити воду?